Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіх віце-чемпіонки світу з бодібілдингу Ольги Назарової на двох міжнародних турнірах в Італії. Медалі наших атлетів з вадами опорно-рухового апарату на чемпіонаті світу з армреслінгу. Поразки баскетболістів і гандболістів Державного університету у виїзних матчах першостей України у вищій лізі. Поразка футзалістів футцентра СумДУ вже на чолі з Іваном Скіцком від Івано-Франківського урагана в чемпіонаті України і перемоги наших футбольних команд в розіграші Кубка і першостях України. От про що і не лише про це, звичайно, піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.Рю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Минуло менше 5 місяців відтоді, як сумчанка Ольга Назарова у Львові стала віце-чемпіонкою світу з бодібілдингу, фітнесу і бодіфітнесу за найпрестижнішою версією ВАБА у категорії бікіні 35+. 20 жовтня вона стала чемпіонкою України, виборовши право у складі національної збірної взяти участь у міжнародному турнірі бодібілдерів «Херкулес Італія Олімпія» у італійській Віченце, де здобула одразу 2 медалі. Виграла змагання у категорії бікіні 35+, і стала срібною призеркою у бікіні плюс 163 сантиметри. А наступного дня у тій же Віченце у іншому турнірі «Трофео Дує Торрі» стала бронзовою призеркою серед тих, хто змагався у категорії «Міс бікіні 35+». Румунська Констанца стала місцем проведення чемпіонату світу з армреслінгу серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату. Студент Інституту педагогіки і психології СумДПУ імені Макаренка Сергій Семеренко виборов чемпіонську нагороду у ваговій категорії 70 кг у змаганнях лівою рукою. Випускник педуніверситету Микола Педеренко став бронзовим призером у вазі 55 кг. Наступного ж дня у Педеренка 2 бронза у змаганнях правою рукою, а Семеренко цього разу лишився 5-м. Сумчанин Дмитро Торгачов на чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу в Ужгороді став срібним призером на дистанції 3 кілометри серед 18-річних юнаків з результатом 9 хвилин 25 секунд, програвши 6 секунд хмельничанину Андрію Атаманюку. Марія Радько посіла 7-е місце на дистанції 2,6 кілометрів серед молоді віком до 23 років. Анастасія Лукашевич показала 8-й результат у бігові на 4 кілометри серед юніорок, а от Яна Нагорна на дистанції 8 кілометрів серед жінок до чільної десятки не втопилася, фінішувавши 12-ю. Матчі першого туру всеукраїнського турніру з пляжного волейболу в приміщенні відбулися минулого вікенду в центрі пляжного волейболу СумДУ. У чоловіків сумська пара Максим Гладун – Євген Журавель посіла 1-е місце, залишивши на 2-му і 3-му місцях запоріжан Плотника Манелюка і кропивницько-запорізький дует Матвієв-Свириденко. У жіночому турнірі кращими стали сумчанки Марина Гладун у парі з Євою Сердюк з Чорноморська. Призери – запоріжанки Хмель Лазаренко і харківська пара Зінченко Анікіна. Змагання з настільного тенісу за програмою «Спартакіади. Місце серед закладів вищої освіти 3-4 рівня акредитації» відбулися у спортивному комплексі Сумського державного університету, і господарі стали кращими як у чоловіків, так і серед жінок. На 2-му місці жіноча команда «СНАУ» і чоловіча «СумДПУ», а на 3-х сходинках умовного підесталу пошани опинилися дівчата педуніверситету і хлопці університету аграрного. Матчі 3-го туру першості України з баскетболу у вищій лізі відбулися минулого вікенду, і суперником команди СумДУ у Кривому Розі став місцевий КНУ КДПУ «Прометей-2». Власне, харчове отруєння Григорія Алтухова напередодні суботнього поєдинка і травма Ігоря Юркевічуса у стартовій чверті цього матчу обумовили те, що суперництва як такого на майданчику не спостерігалося. За політехніками лише стартова чверть суботнього матчу 21-19, а потім провал у 3 наступних мікроматчах – 18-32, 12-20 і 21-29, що й визначило розгромну перемогу криворожців 172. Слід відзначити, що кращим у складі сумчан став Олександр Прокопенко, який кілька останніх сезонів грав за Южненський «Хімік», у складі якого двічі ставав чемпіоном України. У першому матчі він взагалі відіграв без замін усі 40 хвилин, здобувши 33 очки, 8 разів з 14 спроб влучивши з-за дуги, зробивши 7 підбирань і 4 перехоплення. Наступного дня Прокопенко приніс команді удвічі менше 15 очок, а кількість підбирань і перехоплень лишилася незмінною – 7 і 4 відповідно.
Статистика другої гри свідчить про беззаперечну перевагу господарів в усіх компонентах: 24-6, 21-19, 24-18 і 19-15 рахунок по періодах і підсумок на користь КНУ КДПУ «Прометей-2» 88-58, який з 11 очками, як і у миколаївського «Ніко Баскета», очолив турнірну таблицю групи 1 вищого баскетбольного дивізіону України. У команди Ярослава Ковальова 6 очок, на очко менше, аніж у харківського «Політехніка», який теж провів 4 зустрічі, і Новомосковська після 6 матчів. 6 очок і у кременчуцького «Кременя» КДЮ США 2, але команда з Полтавщини зіграла на 2 матчі більше сумчан. Саме звідси лідером групи «Ніко Баскетом» баскетболісти «Сум-ДУ» зустрінуться на домашньому паркеті наступного вікенду. Суботній матч почнеться о 18:00, недільна повторна зустріч призначена на 14 годину. Наприкінці минулого тижня два виїзні матчі у рамках третього туру гандбольної першості України у вищій лізі зіграли сумчани з RGM Group «Сум-ДУ». Суперником команди Максима Кунпана був дніпровський УДХТУ, який прийняв сумчан на вельми гостинно 33-22 у першому матчі і 40-27 у повторному поєдинку. Завдяки цим перемогам дніпровці піднялися на третє місце турнірної таблиці з 6 очками, сумчани ж з 2 очками на передостанній 5-й позиції серед команд вищої ліги. Матчі четвертого туру мають відбутися 22-23 листопада, а прийматимуть сумчани віце-лідера Ужгородські Карпати, у яких 8 очок після 6 проведених ігор. 8-9 листопада відбудуться матчі третього туру жіночої гандбольної першості України, у яких команда «Сум-ДУ», яка не має свого спонсора як політехніки чоловіки, на виїзді суперничатиме з віце-лідером турнірної таблиці центрально-східної групи «Криворізьким «Дюї», який має у активі 4 очки після 2 перемог над одеською «Південною Пальмірою». У сумчанок вже 1 очко за нічию у матчі проти миколаївської «Ніки» і 5 місце з 6 команд центрально-східної групи. Шкода, але ані Сумихімпрому СДПУ, ані Роменському рятувальнику у матчах-відповідях першого попереднього раунду розіграшу Кубка України з футзалу не вдалося створити сенсації. Сумчани, програвши 0-3 харківському «Символ» на виїзді, поступилися і на домашньому паркеті 3-6. А от рятувальник, наче під копірку, розписав повторну зустріч з іншою харківською командою «Вівакап» 3-4 у Харкові, 3-4 у Ромнах, і кубковою стежкою далі крокують обидві команди першої української столиці. Шанувальники футзалу з нетерпінням чекали на дебютний матч сумського футцентра «Сум-ДУ» на чолі з Іваном Скіцком у домашньому поєдинку 6-го туру чемпіонату України. Адже суперником сумчан волею жеребу став віце-лідер української екстраліги Івано-Франківський «Ураган», у складі якого впродовж 6 сезонів грав нинішній головний тренер футцентра «Сум-ДУ», а потім працював тренером з дублем і основою «Драконів». Розвідки практично не відбулося. Вже на другій хвилині у атаці гостей відзначився наш земляк Артем Фаренюк, який на п'ятачку перед воротами Юрія Козаченка вправно підставив ногу під потужний удар свого партнера по команді. Першу половину матчу «Ураган» догравав з 5 фолами, але майстерно спровокувати івано-франківців на 6-й пробивний Скіцько і компанія не спромоглися. Подальший перебіг подій на майданчику продемонстрував перевагу івано-франківців, які на класі володіли і м'ячем, і ініціативою у створенні низки атак на ворота господарів. Не скажу, що сумчани виглядали хлопчиками для побиття, але у реалізації невеликої кількості гольових моментів, створених перед воротами Кардаша, їм явно бракувало чи то майстерності, чи то банального фарту. У середині другого тайму у голові промайнула думка, що наступний гол, якщо він відбудеться, буде на вагу турнірного очка для сумчан, і це буде достойний підсумок протистояння з одним з визнаних лідерів українського футзалу. Але вдруге забити судилося івано-франківцям, і на 32-й хвилині вирок футцентру «Сум-ДУ» у цьому матчі підписав Данило Абакшин, який, опинившись після тривалого обміну передачами з партнерами перед незахищеними воротами, не схибив. У господарів на заключних секундах зустрічі був шанс, якщо не на омріяну нічию, то принаймні на гол престижу, але примхлива фортуна вирішила не псувати настрою івано-франківцям.
Для «Урагана» це четверта перемога у 5 зіграних матчах, яка зміцнила позиції команди з 13 очками на другій сходинці турнірної таблиці. У «Футцентра Сундеу» четверта поспіль поразка, яка міцно тримає підопічних Івана Скіцка на позиції одноосібного аутсайдера з 1 очком. Сьомий тур стане виїзним для сумчан наступної суботи. Їх прийматиме не менш грізний і титулований суперник – херсонський «Продексім». Перед останнього жовтневого дня на полі ювілейного відбулася зустріч 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футболу, який Липоводолинський альянс приймав гірника «Спорт» з Горішніх Плавнів. Здавалося, на цьому кубкова хода альянса, який до цього в матчах 1-го, 2-го і 3-го попередніх раундів кубкового турніру переграв Ужгорода 2-0, Чайко 4-1 і Балкани 1-0, завершиться, адже суперником Липоводолинців вже була команда першої ліги. Але і на цій стадії розіграшу Кубка України альянс показав зуби, вигравши матч 5-3. І разом з «Динамо», «Минаєм», «Інгульцем», «Олександрією», «Ворсклою», «Десною» та «Маріуполем», ставши чвертьфіналістом. Пригадуєте 2000 рік, коли подібного успіху досяг сумський «Спартак»? Тоді, 16 вересня, на полі «Авангарда» біло-червоні на стадії 1/16 фіналу після сухого основного і додаткового часу у серії пенальті сенсаційно зупинили кубкову ходу столичного «Динамо», а автором вирішального голу у ворота киян став Володимир Богач. У 1/8 фіналу «Спартак» продовжив дивувати, перегравши 3-2 Сімферопольську «Таврію», а от далі вже у чвертьфіналі кубкового турніру сумчан зупинив столичний ЦСКА Михайла Фоменка. Тож минуло 20 років, і у альянса є шанс скоригувати історію футболу Сумщини. Вже у рамках матчу 19-го туру першості України з футболу у другій лізі новоспечений чвертьфіналіст розіграшу Кубка України приймав одеську «Реал Фарм». Краще б вона не їхала до Сум, бо у Липоводолинців ще не минула ейфорія після історичного успіху. 5-0 на користь альянса після хет-трику Владислава Шарая, голів Ярослава Сидоренка з В'ячеславом Піднебенним, і Липоводолинці 41 очком на другому місці турнірної таблиці групи «Б», відстаючи на 3 очки від магдалинівського ВПК «Агро», який зіграв на матч більше і маючи кращі додаткові показники, аніж херсонський «Кристал», який замикає трійку лідерів. 10 листопада альянс у Кривому Розі зустрінеться з четвертою командою групи «Б» другої ліги «Гірником». І «Вікторія» з Миколаївки, і «Тростянець-2» святкували перемоги у матчах 14-го заключного у літньо-осінній частині сезону туру аматорського чемпіонату України з футболу. Команда Артема Радіонова у Кропивницькому забила у ворота місцевого «Олімпіка» 8 сухих м'ячів, а тростянчани вдома провели одного, але переможного м'яча у ворота бахмутського «Агродома». На зимові футбольні канікули «Вікторія» пішла лідером групи 2 з 35 очками на 2 очки, випереджаючи «ЛНЗ Лебедин» Черкащини і на 3 корюківського «Авангарда». «Тростянець-2» до турнірного екватора здобув 22 очки, він четвертий. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок листопада 2019 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!